дбаючи про розвиток позашкільної освіти в громаді, на базі Центру дитячої юнацької творчості було створено понад 50 різноманітних гуртків. Кожен з них має свій напрямок роботи, але загальна їх мета – розвивати творчі здібності підростаючого покоління. Отож, ми розпочинаємо цикл передач про роботу гуртків Центру дитячої юнацької творчості, з яких ви дізнаєтесь про напрямок роботи, плани та перспективи кожного з них. І сьогодні ми вам розкажемо про два гуртка. Один з них – це науково-технічний напрямок – випилювання з фанери і початкове технічне моделювання – перші кроки дитини до пізнання і розуміння світу технічної спроби, її власної творчої діяльності, процес опанування початкових технічних і технологічних знань, вмінь і навичок. Керівник цього гуртка – Вінницька Валентина. Шановні мешканці, тимчасові переселенці, діти міста Подільська. Звати мене Вінницька Валентина Борисівна. Я працюю в Центрі дитячої та юнацької творчості і веду дуже цікавий гурток для хлопчиків, який називається «Випилюємо з фанери». Дітки, які відвідують цей гурток, знайомиться з різноманітними інструментами, такими як молоток, лобзик, обценьки та інші. Вони у нас опановують техніку випилювання по фанері. Також вони виготовляють різноманітні вироби із фанери, деревини. Це іграшки, наприклад, от можете побачити, іграшка з деревини, ці дітки робили з попередніх років. Отака іграшка від меду. Іграшка, дивіться, пароплавчик такий. Корисні речі для побуту, така підставочка для гарячого і багато-багато інших. Ось ви, наприклад, нашої невеличкої виставки можете потім побачити, які поробки різні дітки виготовлюють. Також діти мають змогу прийняти у нас участь в різноманітних заходах, це обласних, міських, всеукраїнських конкурсах, змаганнях, виставках, де отримують різноманітні призи, грамоти, дипломи. Заняття у нас проводяться безкоштовно. Отож, шановні батьки, дідусі, самі дітки, якщо ви хочете проводити своє дозвілля цікаво, щось навчитися, розвиватися, будь ласка, приходьте до нашого центру, який розташований біля автовокзалу мікрорайон Черемушки, або можете зателефонувати мені за номером телефона 050 64 098 62. Ласкаво просимо, ми завжди раді бачити вас. З попередніх років я можу сказати, що діткам завжди у нас весело, цікаво. Тому ми вас запрошуємо і до зустрічі. Наступний напрямок – це кабінет оздоровчої аеробіки для дітей, які мають діагноз сколіоз, пласкостопість та потребують лікувальної фізкультури. Дуже важливо, що керівник гуртка Русал Світлана має медичну освіту і може професійно допомогти дітям покращити своє здоров'я. Гурток працює за моєю авторською програмою. Програма передбачає 3 роки навчання. Перший рік навчання – запрошуються діти віком від 5 до 7 років, другий рік навчання – від 8 до 9 років та третій рік навчання – від 10 до 12 років. Метою гуртка є формування психічного, фізичного та соціального здоров'я гуртківців, оздоровча коригувальна діяльність, формування спортивних навичок, розвиток рухової витримки та пластичності, розвиток творчих здібностей дітей. Основним завданням гуртка є навчити принципам здорового способу життя. Гуртківці, які навчаються другий та третій рік навчання, займаються танцювальною та спортивною аеробікою. Наші вихованці приймають участь у різних міських та обласних конкурсах. Хочу запросити всіх бажаючих до нашої студії оздоровчої аеробіки у Центр дитячої та юнацької творчості район Черемушик та за номером телефону 095 015 38 26. Отож, ви побачили, як працюють 2 гуртки на базі центру. У наступних сюжетах ми розкажемо вам про інші направлення роботи Центру дитячої юнацької творчості. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.